Він накладається, грубо кажучи, в складеному стані, коли на ногу. Ми не зможемо, хіба якщо це нам хтось зробить, що може перепхати, і той, що там ноги нема. Але в основному це турнікет розкладується і накладається на ногу. Інструктор Володимир Дмитрів вчить учасників вишколу, як накладати турнікет. Чоловік розповідає, при пораненні ніг чи рук ним можна зупинити кровотечу. Інструктор каже, правильно зафіксований турнікет може врятувати життя. Один із учасників вишколу Олексій Ющенко пробує самостійно зафіксувати турнікет на нозі. Потім інструктор перевіряє, чи правильно він це зробив. Ти наліпив її сюди, потім накручуєш. Вона в тебе вискочить, турнікет розкрутиться, а ви знаєте, що турнікет, якщо наложений, його можуть зняти тільки кваліфіковані лікарі. Самостійно турнікет накладає Олена Стрийвус. Жінка каже, після проходження вишколу планує вступати до лав добровольчого українського корпусу. Перший раз пробувала накладати собі турнікет, бо я ніколи таким не займалася. І якщо добре слухати інструкторів, то все дуже гарно виходить. А так учасники вишколу вправляються у накладанні турнікету. За сценарієм Олексій Ющенко отримав поранення в ногу. Боєць з позивним «Кий» накладає йому турнікет і витягує з поля бою. На ці вишки я прийшов для себе тренуватися. У мене тим більше брат добровольцем пішов на війну. Я хочу готуватися до того, подальшого може теж піти. В перший раз в мене виходить з турнікетом працювати. Труднощі трошки є, бо це треба дуже на скорість все зробити, бо людина просто не стачає крові. Володимир Дмитрів каже, щоб турнікет врятував життя, він повинен бути оригінальним. Розповідає, перше, на що треба звернути увагу при покупці – упаковка. Оригінальний турнікет запакований у вакуумну, а підробка – у звичайний поліетиленовий пакет без маркувань, каже інструктор. Сама якість матеріалу, з якого вони зроблені, є різною, тому що плотність є в оригінальних якісних є більша, в неякісних він такий просто, як звичайна лента, обтягнута ліпучкою. Всі пластмаски, які є на цих турнікетах, на оригінальних, вони є міцні, вони практично не гнуться, тобто, коли ми зачіпаємо притиску, воно ніде нічого не вискакує. Цей ричаг, яким ми крутимо, він не гнеться, тому що якщо взяти неоригінальні, оця пластмаска, вона вже така, її реально тримаєш в руках і є страх про те, що вона, бачите, я чисто в руках її беру, вона вже гнеться. Саморобні турнікети не можна використовувати для зупинок кровотеч, каже Володимир Дмитрів. За його словами, вони не сертифіковані та можуть не спрацювати у потрібний момент. Леся Придоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.